Вітаю, НТА Новини підсумовують події вівторка, 2 квітня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Відкрили сезон проспект Свободи на ділянці від вулиці Лесі Українки до площі Підкови, закрили на ремонт. Євро закінчилося, проблеми залишилися. Стадіон «Арена Львів» лише за кілька зимових місяців заборгував понад 650 тисяч гривень за електроенергію та водопостачання. Провал у відборі. Національна збірна України з футзалу не змогла напряму пробитися на Євро-2014. На синьо-жовтих очікують матчі плей-офф. Відкрили сезон. Проспект Свободи на ділянці від вулиці Лесі Українки до площі Підкови закрили на ремонт. Там замінять інженерні мережі, відновлять дорожнє покриття та тротуари. Також буде влаштовано обмежувачі для паркування транспорту у недозволених місцях. Роботи обійдуться у 5 мільйонів 700 тисяч гривень. У мерії кажуть, це кошти, які надійшли від податків на власників транспортних засобів. Оминати закриту ділянку дороги потрібно по вулицях Венеченка, Підвальна та Неливайка-Гнатюка. Ремонт триватиме до 30 квітня. Загалом цьогоріч ремонтуватимуть ділянки вулиць Городоцької, Коперника, Героїв УПА, Хмельницького, Пекарської, проспекту Червоної Калини. Крім того, якщо буде погодження уряду, за кошти ЄБРР буде розпочато ремонт вулиці Стуса. Для того, щоб завершити ремонт Пасічної, треба, щоб надійшли гроші від уряду. На сьогодні маємо борг, який держава нам не повернула – 153 мільйони гривень. Тут є і кошти по вулиці Пасічній, каже міський голова Андрій Садовий. Нагадаємо, у бюджеті розвитку Львова на цей рік передбачені кошти на капітальний ремонт вулиці Бортнянського, реконструкція транспортного вузла на перехресті Городоцької та Шевченка, реконструкції вулиці Мечникова від Пекарської до Личаківської, а також вулиць Героїв УПА, Сейківської, проспекту Червоної Калини та інших. Вибори під загрозою. Влада готує ґрунт для фальсифікацій на проміжному волевиявленні до обласної ради і, можливо, зрив самого виборчого процесу. Відповідну заяву сьогодні поширив депутат обласної ради Ярослав Качмарик. Обранець каже, на такий сценарій вказує те, що значна частина людей досі не отримали запрошення на вибори. Не виготовлено вчасно і інформаційні плакати про кандидатів, а деякі дільничні комісії досі не розпочали роботу. Зі слів Ярослава Качмарика, отримавши в повному обсязі гроші на вибори, обласна ТВК всіляко затягує фінансування районних, територіальних та дільничних виборчих комісій. Як наслідок, чи не половина дільниць не працюють, а деякі ще навіть не збиралися. Разом з тим, велика частина людей досі не знають про те, що 7 квітня відбудуться довибори в облраду. Виборці, які мали за 10 днів до початку виборів отримати повідомлення про включення їх до списку виборців на ті чи інші дільничі виборчі комісії, повідомлення про режим роботи комісії, про дату виборів, зрештою. На жаль, дільничі виборчі комісії ці функції виконали не в повному обсязі. Тим часом обласні виборчі комісії переконують, усі імені запрошення вони надрукували та роздали дільничним комісіям. Та працівники ДВК за браком часу ще не встигли рознести їх по всіх оселях виборців, однак обов'язково це зроблять. Більше того, в тервиборчкомі запевняють, з проплатами на виборчі потреби гальмують не вони. Виною цьому є бюрократичні перепони. Кошти виділені з обласного бюджету. І тут є дуже величезний такий довгий механізм, допоки вони дійдуть до кінцевого так отримувача. Поки воно прийде всі інстанції, погодження, перевірки, що це за кошти, на що вони потрібно. Потрібно під кожну суму давати конкретне обґрунтування, на що, в якій кількості. Чому, наприклад, ручка коштує стільки-то, там папір коштує стільки-то. Тим не менше, переконує Микола Щур, усі негаразди – це лише дрібні перепони, які за день-другий владнають. Відтак, проміжним виборам до обласної ради, які мають відбутися цієї неділі, 7 квітня, в 7 районах міста та області нічого не загрожує. Євро закінчилося, проблеми залишилися. Понад 650 тисяч гривень заборгував стадіон «Арена Львів» за кілька зимових місяців. Передусім, це кошти за використану електроенергію та воду. Ситуацію чиновники пояснюють просто. З початку року держава фінансувати об'єкт перестала, а заробляти на себе стадіон не в змозі. Лише на цей рік різниця між надходженнями та видатками складатиме 7 мільйонів гривень. Виконуючий обов'язки директора стадіону Олексій Жуковін говорить, фінансові проблеми на спортивному об'єкті розпочалися з початком року, коли держава перестала фінансувати його. Заборгованість арени Львів одразу сягнула сотні тисяч гривень. Скажімо, тільки за використану електроенергію боргів набігло на 650 тисяч. Як погасити цю суму, Олексій Жуковін не знає. Зізнається, стільки арена Львів наразі не заробляє. Тож проблему боргу завтра вирішуватимуть на спеціальній нараді з чиновниками
чиновниками облдержадміністрації. Та якщо це питання і вирішать, то що робити зі стадіоном, надалі залишається таємницею. Я простий приклад привожу, ви можете їхати там на 76-му бензині, ви можете їхати на 95-му. Да? Ми порахували мінімум, який дозволить підтримувати стадіон та бути готовими до проведення будь-яких заходів. Ми його подали на розгляд в Мінфін, була нарада, тобто це 10,3 мільйона гривень. Це потрібно нам, щоб це додаткове фінансування. У цьому році ми плануємо заробити за рахунок заходів, за рахунок, ну це, по-перше, концерти, збірна України, конференції, семінари та інше. У нас план стоїть 3 мільйони гривень. За словами директора стадіону, фінансові проблеми зникнуть, якщо він розпочне постійно співпрацювати з якоюсь футбольною командою. Мовляв, така практика є у всьому світі. Той самий стадіон Олімпійський у столиці 68% своїх прибутків отримують за рахунок футбольного клубу, який там грає. Тож тепер спортивна споруда знову шукатиме підтримки у держави. В п'ятницю відбулася дуже важлива нарада в Мінфіні України, і це питання з розумінням віднеслися до нього. Тобто уряді зараз робиться програма і матеріали, і будуть виділені кошти і на цей рік на функціонування стадіону. І зараз ми працюємо, робимо матеріали для того, щоб виділені кошти на закінчення, повне закінчення здачі стадіону в експлуатацію. Тобто кошти будуть на стадіон. Скільки держава погодиться виділити грошей на утримання стадіону, чиновники наразі сказати не беруться. Бідкаються, що арена Львів досі не має розвиненої інфраструктури. Якщо б на перспективу там збудували готелі, магазини та інші спортивні заклади, то проблем із надходженням коштів на об'єкт не було б. Степан Грицюк, Юрій Галитович, НТА Новини. Світ по-іншому. Привернути увагу до проблем дітей з порушенням психічного розвитку. Сьогодні, у день поширення інформації про аутизм, намагалися медики і батьки хворих. На спостереженні у психіатрів Львівщини сьогодні перебуває 145 дітей з такими розладами, а їх кількість постійно зростає. За останні 5 років рівень захворюваності на аутизм в області збільшився утричі. Порушення контакту з оточенням, заглиблення в себе – так можна описати прояви аутизму. Головне, щоб це захворювання виявляли якомога раніше, у більшості випадків ще на першому році життя дитини. Тоді реабілітація, адаптація відбувається краще. Те, що в 9-річної Катрусі аутизм, медики встановили тільки у 6 років. Хоча у 2-річному віці дівчинка не розмовляла і її поведінка викликала непокоєння у батьків. Вона не звертала увагу на звернену мову. Таке враження було, що вона не чує. І тому, в принципі, ми вже звернулися безпосередньо до психіатра за допомогою і почали, скажімо так, лікування. Тому що на той період нам не ставили діагноз аутизм. Відчуття, що дитина ніби не чує, не виявляє радісних емоцій, зокрема до батьків, часто не дивиться в очі. Симптомів аутизму безліч, і вони можуть бути різними в певний період життя. Дитячі психіатри наголошують, приблизно кожна п'ята дитина у світі має пізнавальні, емоційні або поведінкові проблеми, і кількість аутистів також зростає. Якщо 100 років назад це була одна особа на 100 тисяч людей, якщо 20 років назад це була одна особа на 10 тисяч людей, то на превеликий жаль на сьогоднішній, по сьогоднішній статистиці, як і в країнах Заходу, інших континентів, так і України, це є одна дитина в загальному на 100 дітей. То чим раніше ми виявляємо розлади спектру аутизму, тим раніше можна скласти реабілітаційну програму для корекції поведінки. Причини, які призводять до психічних розладів у дітей-аутистів, ще не вивчені. І хвороба, на жаль, невиліковна. Сьогодні більшість діток навчаються в школах, де діють спеціальні реабілітаційні навчальні програми. Головне – не боятися звернутися до психіатра або до спільноти батьків дітей з аутизмом. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.
Завжди напоготові хімічні препарати, щоб визначити запах злочинця та робот дистанційного керування для знешкодження вибухівки. Так борються зі злочинністю львівські криміналісти. У цьому їм допомагають пересувні лабораторії, зокрема вибухотехнічна, яка оснащена найсучаснішим обладнанням і є однією з небагатьох в Україні. Лише минулого року у ній було здійснено півсотню експертиз. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. Готовність до боротьби зі злочинністю криміналісти демонструють на прикладі двох ситуацій. Перша – автомобільна аварія. Експерти показують, до чого вдаються, якщо винний водій втікає з місця пригоди. Тоді його шукають по запаху. Зокрема, на місце, де він може бути, у нашому випадку кермо, кладуть стерильну серветку, яку щільно обмотують фольгою. Для того, щоб він не вивітрювався, або тільки в замкнутому просторі. Це для того, щоб ці запахові сліди могли спокійно перейти на фланелеву серветку, яка в нашому випадку буде носієм цієї слідової інформації, яку потім будуть досліджувати в лабораторії. Експертам криміналістичної лабораторії доводиться працювати 4, а то й 5 годин. Адже аби виявити злочинця та мету його вчинку, потрібно уважно досліджувати чи не кожен сантиметр місця події. Не легше і вибухотехнікам, адже їх робота також потребує чимало часу та зусиль. Лабораторія у них нова та сучасна, адже придбали її для Львова лише минулого року. Склад вибухотехнічної лабораторії входить вибухозахисний костюм, який дозволяє спеціалісту вибухотехніку максимально і безпечно наблизитись до вибухонебезпечного предмету. Маніпулятор, який дозволяє йому не безпосередньо працювати з предметом, а так само на відстані. Переносна рентген-установка і так само чемодан експерта. Родзинкою вибухотехнічної лабораторії є сучасний робот дистанційного керування. Оснащений він для зручності 3 камерами відеоспостереження. Якщо робот рухається, можна подивитися, що робиться зліва, справа, ззаді, і тоді безпосередньо приймати рішення, куди саме локалізовувати вибухонебезпечний предмет. Минулого року вибухотехніки із сучасним обладнанням зробили півсотню експертиз. Цьогоріч ще не доводилось. А от криміналісти востаннє на місце злочину виїжджали цієї неділі. У Другобицькому районі загинула дитина. Відтак, аби виявити її вбивцю, експерти зібрали усі можливі докази, провели дослідження та передали результати слідчим. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини. Відновили пам'ятку на площі Соборній. Після ремонту знову почала працювати одна з найдавніших у Львові аптек. Заклад паралельно служить музеєм та сувенірною крамницею. Цій архітектурній пам'ятці пощастило. Її відреставрували, максимально зберігши автентичний стиль та інтер'єр. Водночас чимало інших подібних закладів уже припинили існування або ж опинилися під загрозою закриття. Зокрема, невідомою є подальша доля аптеки під Золотою зіркою на вулиці Коперника. Невдовзі вона може перетворитися на кав'ярню. Аптека під Угорською короною діяла у Львові з 1772 року. Проте опинилась під загрозою закриття та перепрофілювання. Після перемовин з новими власниками приміщення заклад вдалося зберегти та відновити його автентичний вигляд. Найважливіше було переконати нового власника, щоб він зберіг функцію аптеку. Бо спочатку в нього була ідея, що він зробить тут, як завжди, кафе. І чергове кафе, котре, напевне, не буде, мав надію, що буде приносити йому прибуток. Але поки ми розмовляли з ним в приміщенні аптеки, яка була закрита, сюди без перерви йшли люди. І питали, ой, коли буде аптека, коли буде аптека. І це його переконало. Нові власники під час реставрації намагались якомога менше втручатись в інтер'єр аптеки. Зберегли старовинну ковку, оригінальну плитку на підлогах та необарокові меблі з дерев'яною різьбою. Проте не все дійшло до наших часів. На жаль, не вдалося зберегти вітрину, яка була дуже красивою, як за історією. На ній була зображена саме угорська корона і витравлені кислотами унікальні лілії. Вона була такої краси, що, казали, навіть нічого не виставляли за нею. Тепер це не лише діюча аптека, але й музей. А також сувенірна крамничка, де можна придбати пігулки для душевного спокою та від заздрості, мило для хабарників, блондинок та після загулу. А ще тут експонують унікальну ікону, на якій Ісус Христос зображений аптекарем, що готує для людських душ ліки з благодаті, доброти, віри та терпіння. Невеличкі копії образу можна навіть придбати в музеї, а кошти від продажу обіцяють скерувати на соціальні потреби. Під час екскурсії відвідувачі почують історію аптеки, побачать, як готували лікувальне зілля в минулих віках та переглянуть фільм про Галицьку фармацію.
Завітати в музей можна щодня, а екскурсії зорієнтовані, зокрема, й на дітей. Згодом сюди, можливо, перенесуть навіть деякі шкільні уроки з хімії. Однак цей заклад швидше виняток, ніж правило. Адже не зовсім зрозумілою є доля іншої давньої львівської аптеки на вулиці Коперника, 1. Її приміщення перейшло у приватні руки, і тепер нові власники хочуть зробити там кав'ярню. Як мене інформували, що там має бути збережена аптека, але також має бути ще додана інша складова, де можна буде випити кави, там поспілкуватись. Тобто це такий має бути мультифункціональний проєкт. Але частина аптеки там, звичайно, має бути. Оцей складник, історичний складник, має бути збережений в повному об'ємі. В майбутньому тут спробують поєднати два заклади – аптеку та кав'ярню, відкриття яких планують ще цьогоріч. А поки що всі меблі з аптеки на Коперника відвезли на реставрацію. Уляна Сенько, Юрій Гелитович, НТА Новини. Далі у новинах спорт. Національна збірна України з футзалу посіла друге місце у відбірному турнірі на Євро-2014. В останньому матчі синьо-жовті обіграли команду Туреччини 4-2. Тепер на них очікують матчі плей-офф. Напряму ж на чемпіонат Європи з нашої групи потрапили лише словенці. У першій грі відбору, що пройшов у Туреччині, збірна України декласувала англійців 7-0. В наступній грі наші футзалісти сенсаційно програли словенцям 8-3. Ймовірно, на грузі словенцями ми не налаштувалися як слід. Вийшли на матч із думкою про те, що ми сильніші. Але так склалася гра, що вони повели в рахунку, і нам було важко відігратися. У заключному протистоянні українці перемогли турків 4-2. Отож, наша команда посіла друге місце у групі і за путівку на Євро-2014 побореться у матчах плей-офф. Серед наших потенційних суперників – команди Угорщини, Боснії і Герцеговини, Словаччини, Румунії, Хорватії, Сербії та Нідерландів. Усі команди нам по силам. Хотілося б зіграти з Боснією чи Голландією. Усі інші команди вважаю рівними. Жеребкування стикових матчів відбудеться 3 липня. Сіяних команд не буде. Ігри плей-офф пройдуть з 17 по 24 вересня цього року. За межами топ-10 львів'янин Василь Іванчук в оновленому рейтингу FIDE посідає 13 місце. У нього з-поміж українців найкращі показники. Ще один львів'янин Андрій Волокітін розташувався на 43-й позиції. На першому ж місці надалі норвезький гросмейстер Магнус Карлсен. Жіночий рейтинг очолює представниця Угорщини Юдіт Полгар, стріянка Марія Музичук, 22-га. Нагорода меморіалу львів'янин Назар Куротчин виборов бронзову медаль міжнародного турніру з боксу пам'яті Миколи Мангера, що відбувся у Херсоні. У півфінальному поєдинку вагової категорії до 49 кілограм він програв Давіду Нанаві з Грузії. Кривдник галичанина у підсумковому протоколі посів друге місце. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. Дивіться НТА. До побачення.